Вітаю вас на телеканалі АТР. Мене звати Ірина Ромалійська. Ми продовжуємо програму «Ахшан», яка з кримсько-татарською перекладається як «вечір». І гості цієї години – Юлія Науменко, адвокат. Вітаю вас, Юлія. Та Ігор Лошадкін. Бивший житель Песок. Колишній мешканець Песок. Песок тих, які фактично на фронті, і селища вже немає. Ми поговоримо на вашій історії, на вашому прикладі, будемо розмовляти про те, чи можна отримати від України і від Росії гроші чи якесь відшкодування за те, що ви втратили від війни своє житло, ну і взагалі все, що там було. Пані Юлія нам в цьому допоможе, як фаховий адвокат, який представляє ваші інтереси. Ігор, розкажіть свою історію. Чим ви займалися до війни, щоб глядач зміг зрозуміти, хто ця людина, що в нас в студії? Ну, у меня было частное предприятие, расположенное там же в Песках, на моей земле. У меня было 3 участка земли. Жена занималась садоводством, цветами, дизайном дворовым, там, газоны. Я занимался художественной ковкой. У меня были свои цехи, мастерские, литейные. Я народный мастер Украины декоративно-прикладного искусства. В общем, у нас было все компактно в Песках, и мы прекрасно жили. В прекрасному поселке прекрасно жили. Поки не прийшов 2014, що відбулося далі? Ну, сначала точно так же, как и в Крыму у вас происходило, начались все эти идеологические вторжения, осада разума людей русским миром, русскими пенсиями. Потом, по тому же сюжету, примерно как захватывался Крым, был захвачен Донецк в совершенном бездействии каких-либо силовых структур Украины. Все это происходило растянуто в достаточно большом промежутке времени, когда можно было прореагировать. Даже и в Крыму можно было прореагировать, а в Донецке это происходило в течение месяца. Буквально строились укрепления, склады с оружием. Все видели, и шла идеологическая атака на разум людей. Потом из Славянска пришли тихо и мирно, спокойно, как на параде в Красной площади. Шли российские военные в российской форме. Пам'ятаємо, як там Гіркін виходив. Шли чечены, шли казачки, шли сепаратисты разношерстно одетые, ехали с оружием, вооруженные, тащили. Пески від Славянского далеко? Далеко. Я говорю о том участке трассы перед Донецком, который мы наблюдали, как эта колонна спокойно входила в Донецк. Потом начали бомбить Пески. У вас стояла українська армія, і мені здається, що у вас стояв правий сектор. Нет, потом, когда уже начались боевые действия, первыми пришли 93-я бригада, это військовые, но они быстро ушли. Потом пришел Ярош, 10-2 бойцов, мы вместе с ними рядом жили, и потом воевали на нашей улице. Потом уже подтягивались и Сич, и другие добровольческие отряды, и 93-я, 95-я бригада, там было много. Разные ротации, но в основном вот этот состав войск. Що ви робили? Просто ваша історія мене колись вразила тим, що, знаєте, ну таке місцеве самоврядування, як воно є по суті. Ви взяли владу в свої руки в цьому селищі. Ну, получилось это вынужденно, никогда не стремились мы к власти. Но когда начались эти военные действия, многие люди, кто мог, уехал, кто-то остался. Начались проблемы с водой, с едой, потому что закрыты были магазины и все, и так далее, и так далее. Мы начали организовывать гуманитарку. Вышли на церкви, на протестантские и другие, и начали подвозить это. Волонтеры там были, там? Да. Потом Пески – это очень богатое село, поселок. Это село, чи селище? Ну, селище, поселок, да. Это что-то всегда было типа Кончи-Заспы под Киевом. Там были обкомовские дачи, а потом уже эти дачи ушли там Ахметовым и Януковичем и так далее. Но всегда это был лакомый кусочек. За него всегда шла драка, за эту землю.
И буквально перед войной там резко поменяли власти, и председателя сельсовета, и секретаря, их просто убрали, и бухгалтера, и депутатов убирали, и пришли совершенно незнакомые люди, совершенно к Пескам не имеющие отношения, и дербан земли начал продолжаться. Но с началом войны все это кончилось, и председатель этот, товарищ Груша, и секретарь, они, конечно, когда наши войска начали подходить, они удрали в Донецк. Мало того, они удрали в Донецк, они еще и начали работать на правительство ДНР. Уряд так званої ДНР, так? Мало того, они забрали с собой все атрибуты власти, и печати, и штампы, и удостоверения, и продолжали вроде бы работать председателем сельсовета и секретарем, при этом заполняли себе хорошие зарплаты, премии, выезжали на территорию Украины и в казне получали эти деньги. Когда мы это узнали, мы под бомбежками так или иначе собрали людей и сказали, что наши деньги песковские грабят. А Пески только когда строился полоса взлетная аэропорта, только 8 миллионов гривен, когда доллар был еще меньше 8, было положено на счет Песок, на депозит. И там огромные проценты. И, в общем, они дербанили эти проценты. Мы устроили перевыборы, отсекли им, информацию скинули и в СБУ, и в милицию, и в казначейство. И нас выбрали, и областные власти нас узаконили. У вас, це саме вас? Председатель, а моя жена секретарь Песковского сельсовета. Мы до сих пор выполняем свои обязанности здесь. Але ж ви тут. А зараз Пески, що там зараз? Там продолжается война, там стоят и правый сектор есть, по-моему, и СИЧ, и кто-то еще. Ну, тобто вони в бойовій зоні, там они в боевой знаходяться? зоне, да. Они держат позиции Пески, не сдавая их. Ваш дом був зруйнований. Да, мы были в одной из линий, самой близкой к аэропорту, поэтому туда попадали. И тем более, что так получилось, что свою улицу, на короткой улице 375 метров, которую я когда-то тоже нарезал, работая в Песках начальником ЖКО. И эту улицу назвал Олимпийская, потому что хотели называть ее там опять или Ильича, или Ульянова, или это самое. Но был 80-й год, я сказал, Олимпиада 80-го года, и у нас есть возможность не политизировать, а назвать ее нормально. Улица Олимпийская. И вот эту улицу, так получилось, Ярош приехал со своими бойцами, они поселились там где-то, и эта улица была заполнена правым сектором. И вот мы с ними как-то полгода воевали, насколько могли. Як розбомбили ваш дом? Бомбили его неоднократно, попадания во двор, там вылетали окна, там крыши, дырки туда-сюда, но уже в конце это было прямое попадание из танка в крышу фронтон. Мы вышли, увидели, что крыши нет, а потом продолжился минометный обстрел. Мы заскочили, там у нас подвальчик был. Когда мы оттуда вышли, оказывается, что попала какая-то зажигательная штучка, и дом уже догорал. От ви вже потім, коли виїхали, попросили волонтерів відзняти те, що з домом, так? Да, нам помогали, потому что мы попросили ребят из правого сектора и волонтеров все, что можно, какие-то вещи, которые можно было, возможно, там собрать, и то, что мы не могли, потому что мы с 2 чемоданами, с 2 сумками выезжали, нас вывозил правый сектор. И они нам привозили, у нас связь с ними и до сих пор. От давайте подивимось одне з таких відео, які вам відзняли волонтери. Будь ласка, давайте подивимось. Вот это Ленин дом. Вот здесь жили люди, мастерили. И вот на тебе. Все, нету дома. Вот такие красивые вещи. Собачка. Иди сюда, малыш, иди. Иди, малыш, иди. Иди, малыш, малыш. Малыш, иди сюда.
жарили шашлык. Да. Лис, капеллан. Вот это... Сюда попал снаряд. Отут ви, наші глядачі, не чули. Ігор, це саме його будинок показували. Так іронічно казав, бачите, який планетарій, так? Ну да, от осколков. Це ваш будинок, ви там жили все життя, будували його чи як? Ну, с 80-го года. Вообще-то я житель Донецка, с центра Донецка. Дом как раз между СБУ и облсполкомом. И наблюдали, какие там происходили вот эти события, как они то занимали, то опять убегали из этого СБУ, то сдавали, то опять его штурмовали. То есть время навести там порядок для государства было. И мы моніторили всі события, происходили в Донецьку. Юлія, нарешті вам дамо слово в цьому ефірі. Як я розумію, це відео та подібні відео і стали доказами в справі, якій ви займаєтесь. Розкажіть, що це за справа? В тому числі і ці відео – це одні з доказів, які ми збирали з сім'єю Лошадкіних для подання заяви про злочин, скарги до Європейського суду та позовної заяви до українських судів. Спочатку, коли до нас звернулися Олена Лошадкіна та Ігор Лошадкін, ми почали збирати докази і вперше ми звернулися до Служби безпеки України з заявою про злочин щодо вчинення терористичного акту, а також до слідчого комітету Російської Федерації з метою фіксації цього факту. Ми стверджували, що Російської Федерації. Я тут хочу звернути увагу наших глядачів, що може у вас таке трапилось, може нас хтось дивиться з Донецької та Луганської областей. Записуйте, що робити в таких випадках, аби отримати компенсацію від України, від Росії за втрачене майно від війни. В цій заяві, в випадку Ігоря Лошадкіна, ми, звичайно, вказували про те, що злочин був вчинений представниками так званої Донецької Народної Республіки, терористичного угрупування, яке підтримується та фінансується Російською Федерацією. Відповідно, і Російська Федерація повинна провести розслідування в цій справі. Але Російська Федерація реагує стандартно, надає звичайні відповіді про те, що вони або не є учасниками конфлікту, або вони звернуться до правоохоронних органів України з метою проведення слідчих дій в порядку конвенції щодо допомоги у кримінальних справах. Ну, от я просто не розумію, от, знаєте, я собі намагаюся уявити, такий сидить собі такий російський слідчий, відкриває листа, а там йому кажуть розслідуйте справу зруйнування будинку родини Лошадкіних десь там на Донбасі, бо ви в цьому винні. Ну, я знаю, що до тих людей, які лишилися на території, яка підконтрольна так званим ЛНР і ДНР, після цих заяв про злочин приходили слідчі так званих ЛНР, ДНР, намагалися їх опитати, сказали, що в них є доручення. А доручення від кого? Ну, доручення на допит, вони просто представляються, що от ми слідчі такого-то органу, там правоохоронного, поліція або міліція, там, ну, от як вони себе там вважають. МГБ у них там є, теж дуже так активно працює. От, і опитують, або якщо вони іноді просто кажуть, пишіть, що це зробили українські військові, люди просто відмовляються, тому що вони знають, що це не українські військові робили, наприклад. Я думаю, що різні є випадки, є ті, хто зголошуються, мабуть, також. Так, тому, в принципі, деяка реакція є. І це обов'язковий порядок, який ми повинні дотриматися. Ну, тобто це є процедура для подальших звернень в до Європейського суду. Спочатку ми звернулися до Європейського суду, оскільки в даному випадку вчинений злочин, і враховуючи те, що злочин ефективно не розслідується ані Україною, ані Росією, Україна також не проводить слідчі дії в більшості випадків, навіть коли це територія підконтрольна і вже мирна, як, наприклад, це Краматорськ або Слов'янськ, приходиться писати дуже багато клопотань і добиватися навіть допиту потерпілих. Іноді це відбувається через 2 роки після подання заяви про злочин.
І стверджують, зазначаючи про те, що злочин не розслідується, немає винних, ми не можемо подати позовну заяву до злочинця, як це має бути в звичайному процесі кримінальному, ми звертаємось до Європейського суду. Європейський суд до цього, в принципі, приймає такі заяви, реєструє їх. Але враховуючи те, що з'явилася певна практика в українських судах, є закон про боротьбу з тероризмом, стаття 19 якого передбачає відшкодування шкоди, завданої терористичним актам з державного бюджету незалежності від вини держави з подальшим стягненням цієї компенсації з винної особи. Тобто Україна цим прийняттям цього закону зобов'язалася відшкодовувати від... таку шкоду, яка завдана внаслідок терористичних актів. І що, відшкодовує? Тут таке питання. Рішення позитивні є. І в справі Ігоря Лошадкіна ми теж домоглися позитивного рішення в суді першої інстанції, але наші державні органи подали апеляційні скарги. А що кажуть? Що відстоює держава в цьому випадку? Що це не є терористичний акт? Чи що ми не можемо... Взагалі позиція дуже цікава, оскільки в міжнародних судах наразі у нас Міністерство юстиції, Кабінет міністрів готують позови і стверджують про те, що у нас вчиняються терористичні акти. Так. Зазначають про те, що є підтримка Російської Федерації, цих терористичних організацій. В суді українському, дуже цікаво, напевно, і аудіозапис взяти, але вони зазначають про те, що взагалі не зрозуміло, чи на цих фотографіях цей будинок, чи взагалі це внаслідок терористичного акту. Вже кілька проваджень... Може, Ігор і сам там пішов, постріляв, так? А можливо, ось там газовий балон. Для них це не очевидно. При тому, що там майже всі силові структури, які можуть поїхати, перевірити, сфотографувати і допомогти нам зібрати докази. Тут питання ще в тому, що поки Україна не понесе ці збитки, не виплатить компенсацію, вона не зможе стягувати ці гроші, виплачені приватним особам в судах міжнародних інстанцій. Вона зможе заявляти позови щодо руйнування об'єктів комунальної власності, наприклад, або недоступу. Державної, але не приватної власності. Тобто вона в міжнародних судах взагалі допомагає таким чином Російської Федерації уникнути відповідальності. А чи є це ініціатива займати саме таку позицію у цих судах українських? Це така позиція Кабінету міністрів і їх представників Міністерства юстиції, а також Державної казначейської служби. Є інші представники, там Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, вони теж дуже агресивні, але в одній справі ми вже виграли першу інстанцію, апеляцію, і після перегляду рішення в апеляційній інстанції воно набирає законної сили. Звичайно, ми отримали виконавчого листа і звернулися до виконавчої служби з питанням щодо виплати компенсації. Це схожа справа, як у Ігоря якась? Так, аналогічна справа. Теж був зруйнований будинок в селищі Водяне. Це неподалік від селища Піски. Так, і що там? Державна казначейська, по-перше, вони дуже швидко подали касаційні скарги наші відповідачі, і Вищий спеціалізований суд зупинив провадження виконавче. Відповідно, ми не можемо домогтися виконання рішення. Поки не буде розгляду касації. Так, але що нам відповідає Державна казначейська служба? Про те, що немає спеціальних асигнувань на ці виплати, немає грошей в бюджеті, хоча є стаття виконання судових рішень. Якщо не передбачено в цьому бюджеті, збільшуйте тоді, так, і виплачуєте, це як на мій погляд. І там вони пишуть такі, там було просто подружжя, їм присудили загальну суму, тому що це спільна сумісна власність, вони її не ділили, як вони її поділять, наприклад, там через рік-два або там, по-різному. І вони ссилаються на те, що вони не можуть зрозуміти, як взагалі тут виплачувати і яким чином розподіляти ці частки. Вони розведені, розлучені? Ні, не розлучені, вони живуть в шлюбі, у них загальна власність. Ми попросили виплатити там на рахунок, наприклад, чоловіка, а дружині виплатити тільки моральну шкоду, як це передбачено там. Але тобто такі бюрократичні якісь більш поволочки. Ігорю, а ви свій будинок і свої втрати в яку суму оцінили? Порядка 2 мільйонів гривень. 2 мільйони гривень – це в нас в доларах
Намагаюся зрозуміти. Пока вы посчитаете, это будет уже меньше. Ну, а оцінювали як? Ну, это жена и мой драгоценный адвокат, они обращались к теми, кто профессионально оценивает. Постарались, конечно, чтобы максимально что-то взять. Хотя мы понимаем, что Ну, это ви враховували, маленькая от у вас же там і будинок, і майстерня, та, де ви мастерня невозможно працювали. было подсчитать, ну, только как хозяйские сооружения. Оцінювали хотя там домоволодіння, тобто будинок і господарські будівлі. все, как будто это сарай. Хотя там находилось і паркан, оборудование. і сарай, і будинок. Ну, все, в принципі, що було зруйновано, виходячи з довідок Ну, да. Ясиновацької сільської ради, Пісківської сільської ради, фотографій. От зараз на якому етапі Ігорова справа щодо компенсації з держбюджету українського за зруйноване майно в результаті терористичного акту? А на стадії апеляційного оскарження. Ну, по-перше, наші відповідачі подали апеляційну скаргу, і також ми теж подали апеляційну скаргу, оскільки в цій справі ми просили компенсацію не тільки за зруйнований будинок, але і за земельну ділянку, оскільки немає доступу до земельної ділянки. Тут можна проводити, до речі, аналогію з кримськими справами. Тільки хотіла сказати, бо нас багато хто дивиться у Криму, і в них, ну, і ті, хто виїхали, та, і які не можуть повернутися додому, власне, тому що в них, ну, відібрали, окупували, анексували їх землю, їх будівлі. Так, тобто тут відсутність доступу через певні обставини. В випадку селища Пісок це обставини повне руйнування інфраструктури, проведення бойових дій, які досі не припиняються, а також руйнування безпосередньо будинку, відповідно на можливість користування земельної ділянки. Якщо казати про кримські справи, то тут потрібно казати про те, що, наприклад, особі загрожує небезпека, можливо, порушена стосовно нього кримінальна справа, або є певні обставини, які потрібно доказати щодо відсутності доступу до майна. Але тут краще звертатися до кримських судів. Я розумію, що тут дуже багато питань щодо їх законності, але потрібно, якщо ми проводимо аналогію у справах Кіпр проти Турції, або там певна фізична особа проти Турції, яка не має доступу через певні обставини, це буде, напевно, найближча практика до кримських справ, то там потрібно звертатися саме до російських судів, тобто кримських, з вимогою або надати доступ, або виплатити компенсацію. Якщо особа не потрапляє, можливо, представника взяти, там, юриста. Ну так, от я просто думаю, знаєте, багато хто з кримчан, які виїхали, ну багато хто не може повернутися, бо їх там просто заарештують кудись на підвал. Потрібно шукати або якісь громадські приймальні, які там працюють, або юристів, тому що без використання національних засобів, звернення до Європейського суду, навряд чи буде така скарга прийнята. Юлія, а як, знаєте, от ще подумала, ну це ж звернення до суду, який фактично є представником окупаційної влади, та це ж визнання її на юридичному рівні. Але іншого способу просто немає в даному випадку. Тобто звертатися до судів, які наразі виконують функції, наприклад, кримських судів в Україні, можна спробувати, але, скоріше за все, я знаю, що є позиція юристів, які більш детально займаються цими справами, що все ж таки краще подавати. А ЄСПЛ, от Європейський суд з прав людини, потім буде приймати оці рішення, чи то не рішення оцих кримських судів? Так. Можна паралельно робити там, подати там позов і в український суд позов. Тобто, як варіант. Зрозуміла. Що далі? Знаю, що знову ж таки по справі Лошадкіних ви зверталися і до ЄСПЛ, нами вже проговорено це, так? Так, ми звернулися до Європейського суду. Ми постійно інформуємо Європейський суд. Взагалі-то розгляд справи в суді першої інстанції у нас зайняв рік. Тобто це дуже багатий, дуже великий термін. І тут ще питання в тому, наскільки ефективно Україна може захистити це право. Якщо, наприклад, як в аналогічних справах в місті Слов'янську та Попасній, от зараз було 2 рішення позитивних, коли прийнято рішення щодо відшкодування шкод, виходячи з квадратного метру по Донецькій та Луганській області, в місті Слов'янську та місті Попасне. Там люди самостійно судилися, дуже похилого віку, вони виграли
першу інстанцію, апеляційну інстанцію. Слов'янське рішення скасували, Вищий спеціалізований суд, та направив знову в першу інстанцію. Перша інстанція знову відмовляє, апеляція знову задовольняє. Такий круговорот. Тобто такий круговорот, який явно свідчить про те, що немає ефективного засобу захисту. І люди, звичайно, вони звертаються до Європейського суду, оскільки, я не розумію, в чому питання, чому саме суди з таких от формальних обставин Вищий спеціалізований суд виносить таке рішення, коли, по суті, правильне рішення, правильна компенсація, але вони пишуть, що не було залучено в якості третьої особи ту особу, яка спричинила шкоду. Як ми можемо встановити, якщо працівники СБУ не можуть встановити, хто це зробив? 5 хвилин у нас до кінця. Я хочу зрозуміти, в ЄСПЛ ви подавали позов і на Україну, і на Росію. Так, на ЄСПЛ Україну за що? На Україну за те, що немає процесуальної реакції, тобто за процесуальні моменти немає ефективного розслідування кримінальної справи, а також немає ефективного доступу до правосуддя, тому що Оце по двом. так, тобто це процесуальний момент щодо пісок. А щодо Росії це фактичний момент, тобто матеріальне порушення права власності, а також права на приватність життя. І в справі Лошадкіних також ми стверджуємо про порушення права на життя безпосередньо, оскільки в момент обстрілу вони знаходилися в своєму будинку, і якщо б вони трохи пізніше вийшли, або взагалі не встигли загинути, то могли б загинути. Юлія, і що, коли слід чекати на рішення ЄСПЛ саме? Я не можу сказати, але я думаю, що не раніше, ніж через 2 роки, можливо, 2-3 роки. А є подібні вже приклади, коли, чи то до Росії, ми знаємо там про Абхазію, Осетію і таке інше, були подібні позови. І вони вирішилися, і люди отримали гроші. Просто хочу зрозуміти, чи результативно це. Насправді, коли розглядалися справи, наприклад, по Чечні, по Придністров'ю, по Осетії, Осетія там тільки зараз почали прийматися рішення, буквально 2 роки тому. Тільки зараз, 2 роки тому, знаєте? Досі рішення приймаються. Зразу розуміємо, що ви налаштовані на таку довгу дистанцію, так? Так, але тоді не було проблем з виконанням рішення. Наразі тобто виносили рішення, і Росія виплачувала. І Росія виплачувала, і може тоді сподіватися, що пан Ігор отримає все ж таки 2 мільйони гривень. Так, але взагалі-то зараз Росія відмовляється, як і Україна, від виконання цих зобов'язань. І, напевно, будемо і в Європейському суді обов'язково примушувати, напевно, будемо виконувати ці рішення. А є механізми примусити? Так, є механізми. А які це? Тобто, як я розумію, тут на рівні держави, всередині, це є там виконавча служба, може щось заарештувати, а на рівні ЄСПЛ це що? Там теж є Кабінет міністрів Ради Європи, який запровадить якісь, можливо, економічні санкції проти України або проти Росії для того, щоб вони виконали ці рішення. Але проблема з виконанням наразі дуже велика. І зі сторони України, і зі сторони Росії. А Україна які рішення не виконує? Взагалі дуже багато і по пенсіям, наприклад, є рішень. І таких я думаю, що не буде виконання на національному рівні. Ігорю, що ви робите, поки очікуєте свої 2 мільйони гривень? Живем. Де живете? Під Києвом, та? Ви Под зняли Киевом, там? да, поселки. Там у нас маленький вагончик, комфортабельный. Как живем, работаем. Добре. Я вам бажаю дочекатися тих компенсацій від однієї, від іншої держави. Вам дякую за ефір, Ігорю, дякую вам за ефір, Юлія. Ми говорили про те, як громадяни України можуть відсудити від Росії та частково від України ті гроші, на які вони втратили майно під час війни на сході України. І от пані Юлія давала нам поради, що робити і кримчанам, які втратили свої оселі там на півострові. Мене звати Ірина Ромалійська, я вам кажу до побачення. Завтра буду в цій студії вже о 18:15.